Білих став Винниківський рух. Хто виявився сильнішим – золота львівська молодь чи титулована провінція – знає Василь Турків. Результат у товариському спарингу може і не головний, але за поразку від команди обласного рівня зелено-білих точно б не похвалили. Тож, попри аматорський статус винниківчан, недооцінювати суперника карпатівці не збирались. Рух зібрав у своєму складі чимало досвідчених гравців. Багато з них свого часу грали у найвищому футбольному ешелоні. А такі, як Андрій Гурський і Юрій Фурта, не чужі для Карпат і зараз. Я знаю, що це футболісти, поігравши, що вони мають досвід, що команда хорошого рівня. Вона обіграла Тернопіль 5-0, по-моєму, і дивився пару сегментів цього матчу, не здивувало нічим. Мотивації не бракувало як одним, так і іншим. Карпати вийшли не в найсильнішому складі. Поки юніори захищали кольори збірної, Ігор Ювічевич мав можливість випробувати свій найближчий резерв. Для Артура Новотрясова гра з рухом стала генеральною репетицією напередодні матчу проти запорізького «Металурга». Найімовірніше, карпатівець складе пару Гідченку в центрі захисту за відсутності дискваліфікованого Ігора Пластуна. Ювічевич за традицією випустив у двох таймах різні склади, довіривши центр поля дублерам. Сам же Пластун відіграв на полі всі 90 хвилин. Особо у нас моментів таких не було, полумоментів, як би все близько було десь. В першому таймі багато таких комбінацій проходило. От. Ну і у Вінників теж дуже багато хороших моментів було. І в кінці гри, якщо вони були поудачні, могли нічу зіграти. Глядачі, які встигли на другий тайм спарингу, нічого не втратили. До перерви команди не забивали. Найцікавіше розпочалось трохи пізніше. Сергійчук скористався помилкою Шевчука і проштовхнув кругло у порожні ворота. Карпатівці теж не без гріха. Намуйлик обрізався поблизу штрафного, Макар пробив сильно і без шансів для Стецьківа. І все ж останнє слово було за зеленобілими. Жук загубив ворота і припустився фатальної помилки. Савошко наказав рух за необачність, закинувши м'яча кіперу за комірець. 2-1. Можна сказати, що ми сьогодні 3-0 виграли. Два забили собі, один туди. Ще й один не зарахували. От вам результат сьогоднішньої гри. Забили винниківчани і в четверте. Гол з офсайду не зарахував суддя. 2-1 карпати перемогли рух у львівському дербі. Перемога хоч і товариська, проте має додати впевненості перед матчами прем'єр-ліги. Розпочали з перемоги. Великий футбол повернувся на стрийський стадіон «Сокіл». «Скала» стартувала у весняній частині чемпіонату.